Це п'ятиповерхівка на вулиці Руській, 8 у Тернополі. Працівники господарського підприємства, яке обслуговує цей будинок, випускають воду з батарей. Менеджер балансоутримувача Тетяна Орлова розповідає, це останній з 90 житлових будинків, у якому їхнє підприємство сьогодні запускає опалення. Тільки в такий спосіб ми можемо спустити воду з системи опалення, провести ремонтні роботи, і будинок буде до кінця дня запущений, і в домівках буде тепло. Слюсар-теплотехнік Микола Андрусишин разом з колегою оглядають систему подачі тепла у будинок. Буває часом, що сальник капає отут, то ми підтягували, бачите, ніде не тече. Раз, два, три, нема ніде, нічого ніде не тече. Все, так що ми запустили, все добре, має гріти. Мешканець будинку Євген Костюк перевіряє батарею у своїй квартирі. О, тепло, чується, що тепло пішло. У загальному коридорі батареї також гріють, каже Микола Андрусишин. Пройшло часу вже десь, ну скільки, минут 20, вже батарея тепла. Можете перевірити. Це тернопільський дитячий садочок номер 10. Це один із трьох дошкільних навчальних закладів у Тернополі, де вчора ще опалення не включили. Сьогодні тепло є. Тут навчається молодша група. Це діти від 3 до 4 років. Зараз в цьому приміщенні на термометрі 21 градус. Завідувачка садочка Жанна Шкварок каже, 20-22 градусів – це нормальна температура для навчання дітей такого віку. Розповідає, батареї нагрілися після обіду. Сьогодні в нас включили опалення, в порівнянні з вчорашнім днем набагато тепліше, температура сягає норм, діткам тепло, затишно і комфортно. В куртках дітки наші не ходили, гралися, малорухливі ігри, менше сиділи за столами, тепліше вдягалися, і це допомагало нам пережити ці неприємні моменти. Це тернопільська школа номер 4. У цьому навчальному році опалення сьогодні запустили вперше, розповідає заступниця директора з господарської роботи Любов Ярмакова. Система теплопостачання в нас почала працювати вчора зночі, і на даний момент у нас температура в школі саме менше в класі 20 градусів, 18-20 градусів. Це є по санітарних нормах нормальна температура. Така ж температура – 20 градусів у класах в Тернопільській школі ліцеї номер 6, повідомила вчителька Ніна Михайлишин. Оскільки вже похолодало на вулиці, тому нам сьогодні включили опалення, вдячні, тому що всім комфортно, тепло, дітки роздягнуті. Правда, діти? Так! Так що все добре, все гаразд. Замітно, в класі дуже тепло. Наприклад, коли виходиш в коридор, холодно, там набагато холодніше, ніж в класі. За словами начальника відділу «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайла Горбаня, у Тернополі 756 будинків мають централізоване опалення. Одночасно до всіх будинків не підійде тепло. Запуск системи опалення в будинках займається балансоутримувачі будинку і регулююча, допустимо, фірма, яка здійснює обслуговування внутрібудинкових мереж. Протягом трьох днів мало би вже до всіх 100% квартир дійти тепло. Ми забезпечуємо температуру квартирі не нижче 18 градусів. Тобто мешканці в нас платять згідно договору не нижче 18 градусів. Якщо температура квартири нижче 18 градусів, то фіксується актом заміру температури і проводиться перерахунок. Соломія Струс, Любов Гадомська, Володимир Заболотний, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.